Відбулася комісія, на якій обрали кандидатів, що будуть отримувати стипендію міського голови у найближчі півроку. Окремо визначаються 15 осіб серед числа обдарованих дітей і молоді міста Сміла та 15 осіб серед провідних спортсменів. Також одноразову грошову винагороду отримають і керівники та тренери, що підготували цих юних переможців. За якими критеріями визначатимуть стипендіатів, наголосила Тетяна Трушкова. Я хочу нагадати під час голосування, на які пункти, в першу чергу, положення треба звернути увагу. Перше, те, що стипендія призначається одному кандидату раз на рік. Друге, що пріоритет для призначення стипендії надається кандидатурам, документи яких подаються вперше та які мають вищі заслуги. Також акцентую увагу на наступному, що грошова винагорода для дітей складає 500 гривень щомісячно протягом 6 місяців. Грошова винагорода для творчих керівників, які підготували стипендіатів, це 1000 гривень один раз на півроку за кожну особу. Тобто, якщо є такі керівники, які підготували кілька стипендіатів, значить за кожну особу буде також отримувати по 1000. Через те, що старанних юних смілян із високими результатами та здобутими призовими місцями на вагомих конкурсах всеукраїнського та міжнародного рівнів надзвичайно багато, досить складно було визначити стипендіатів. Тож члени комісії виважено підходили до кожної кандидатури, ретельно обговорювали і зважували всі перемоги. Шляхом голосування було обрано 15 творчо обдарованих дітей, яких подавали освітні навчальні заклади та відділ культури, а також 15 юних спортсменів міста з найвагомішими досягненнями, які були запропоновані ДЮСШ «Олімп» та спортивними клубами. Дітей, які не ввійшли в списки отримувачів стипендії міського голови на це півріччя, теж вирішили підтримати та заохотити в інший спосіб. Може, хоч одноразову премію дати, ну таку стипендію, значить, хай це буде допомогою, хай ще буде це якимось заохоченням, а хай це буде по всеобучу. І тоді діти, давайте, може, над цим ще тут попрацюємо. Да, давайте попрацюємо. Які діти підуть на друге півріччя, там, да, допустимо, вони ж будуть документи готові, зараз переглянемо. А тоді, може, хто дійсно не попадає геть ніяким чином, підтримати цих дітей, тому що діти працюють. Всі члени комісії цю пропозицію підтримали. Списки стипендіатів міського голови на перше півріччя будуть затверджені на засіданні виконавчого комітету Смілянської міської ради.